Вітаю! Мене звати Антоніна Макаревич. Це урок громадянської освіти. Ви вже більше знаєте про функціонування громадянського суспільства, роль громади, значення шкільної громади, як ми реалізовуємо права на об'єднання. Сьогодні поговоримо про принципи місцевого самоврядування. Зайдіть, будь ласка, у пошуковий сервіс і знайдіть текст закону України про місцеве самоврядування. Знайдіть статтю, у якій говориться про основні принципи місцевого самоврядування. Знайшли? Це стаття 4. У ній зазначено: місцеве самоврядування в Україні здійснюється на принципах народовладдя, законності, гласності, колегіальності, поєднання місцевих і державних інтересів, виборності, правової, організаційної та матеріально-фінансової самостійності в межах повноважень, визначених цим та іншими законами, підзвітності та відповідальності перед територіальними громадами, їх органів та посадових осіб, державної підтримки та гарантії місцевого самоврядування, судового захисту прав місцевого самоврядування. Розберімося, що це все означає на практиці. Подивіться уривок відео про Княгининівську об'єднану громаду і поміркуйте, які принципи місцевого самоврядування реалізовано. Саме тих людей, які мене вибрали, вони мені дуже багато порад давали і по сьогодні дуже допомагають. Тобто ті, хто там знає, як будувати дороги, допомагає своїми порадами. Той, хто знає, як будувати стадіон, допомагає теж спроєктувати правильно той стадіон. І громада згуртувалася, ми стали справжньою такою командою. Перед вами принципи місцевого самоврядування, про які із них йдеться у відео. Голова громади розповідає, що її вибрали на цю посаду. У такому випадку реалізовано принципи народовладдя, законності, гласності, колегіальності, адже враховано колективну думку, а також виборності. У статті 12 Закону України про місцеве самоврядування сказано: сільський, селищний, міський голова обирається відповідною територіальною громадою на основі загального рівного прямого виборчого права шляхом таємного голосування в порядку, визначеному законом, і здійснює свої повноваження на постійній основі. Строк повноважень сільського, селищного, міського голови, обраного на чергових місцевих виборах, визначається Конституцією України. До вашої уваги наступний уривок. Зараз об'єднана громада нараховує 9 сіл, в якій проживає офіційно 9340 жителів, але неофіційно близько 12 тисяч. Частина з них працює в місті Луцьку, частина займається своєю діяльністю. У нас дуже такий розширений дрібний і середній бізнес, близько 450 підприємців зареєстровано на території сільської ради. На сьогодні ми продаємо дуже багато земельних ділянок комерційного призначення для того, щоб сюди прийшли інвестори. Ми будуємо холодильник. Ну, у нас був старий холодильник, ми десятки років вже займаємося. І буде великий холодильник на десятки тисяч тонн, який буде скуповувати в населення різні культивовані ягоди, малину, там, клубніку, вишню пізніше, морозити і продавати її заморожену по всьому світі. Про які принципи самоврядування йдеться? Найперше – про поєднання місцевих і державних інтересів. Залучення інвестицій, розвиток підприємництва матимуть позитивні наслідки як для громади, так і для держави. Пропоную вам ще один уривок. Це вже якби стадіон такого трохи новітнього зразка, але продуманий він самими жителями. Тобто людина, яка займалася з маленькими нашими футболістами, я попросила, це Олександр Кушнірчук. Він от допоміг проєктантам спланувати от на цій невеликій ділянці таку хорошу штуку, де можуть займатися практично всі, дорослі і малі. А про які принципи тут йдеться? Пані голова розказує про те, що планування стадіону продумали самі жителі. Цей випадок підкреслює колегіальність, правову, організаційну та матеріально-фінансову самостійність. Члени громади самостійно вирішили, що саме вони хочуть зробити, з якою метою, і для її реалізації виділили фінансування. З цього випливає підзвітність та відповідальність перед територіальними громадами їх органів та посадових осіб. Адже реалізація проєктів, їх фінансування вимагає звітності та відповідальності.
У статті 16 Закону України про місцеве самоврядування сказано, що місцеві бюджети є самостійними, вони не включаються до державного бюджету України, бюджету Автономної Республіки Крим та інших місцевих бюджетів. У наступній статті говориться, що відносини органів місцевого самоврядування з підприємствами, установами та організаціями, що перебувають у комунальній власності територіальних громад, будуються на засадах їх підпорядкованості, підзвітності та підконтрольності органа місцевого самоврядування. Наступний уривок. Після ремонту дороги в нас збільшилося автомобільних аварій, і це стало небезпечним. Тому жителі виявили бажання, депутати підтримали, ми виділили кошти і зробили оці камери спостереження. Ну і щитування номерів допомагає порушників виявити. Тобто це реально допомагає для всієї громади. Тут ми можемо побачити школу, яка вже захід сонця бачить, світофор біля школи. Це єдиний проєкт, який жителі підтримали одноголосно. Так буває. Нам цього не треба, а це дорого коштує, а тут все, все одні плюси. Які принципи тут реалізовано? Слова пані голови. Жителі виявили бажання, депутати підтримали, ми виділили кошти і зробили камери спостереження. Підкреслюють гласність, колегіальність, правову, організаційну та матеріально-фінансову самостійність, підзвітність та відповідальність перед територіальними громадами, їх органів та посадових осіб. Державна підтримка місцевого самоврядування реалізується, зокрема, у фінансовій підтримці. Держава бере участь у формуванні доходів місцевих бюджетів, здійснює контроль за законним, доцільним, економним, ефективним витрачанням коштів та належним їх обліком. Кошти державного бюджету передаються до місцевих бюджетів у вигляді дотацій та субвенцій. Гарантії місцевого самоврядування прописано у 4 розділі Закону про місцеве самоврядування. Прочитайте пункт 3 статті 71. Дайте відповідь на запитання. Про який принцип місцевого самоврядування йдеться, окрім гарантій місцевого самоврядування? У разі розгляду місцевою державною адміністрацією питань, які зачіпають інтереси місцевого самоврядування, вона повинна повідомити про це відповідні органи та посадових осіб місцевого самоврядування. А. Виборність. Б. Гласність. В. Фінансова самостійність. Г. Судовий захист. Правильна відповідь – Б. Гласність. Адже місцева державна адміністрація має повідомити відповідні органи та посадових осіб місцевого самоврядування. Опрацюйте закон України про місцеве самоврядування і знайдіть інформацію про судовий захист прав місцевого самоврядування. Заповніть таблицю, яка зараз з'явилася на екрані. Ця ж таблиця є у вашому конспекті. Якщо маєте натхнення, то доберіть приклади до випадків, описаних у законі. Тож, сьогодні ми з вами говорили про принципи місцевого самоврядування, ознайомилися з текстом Закону України про місцеве самоврядування, а також знаходили приклади дотримання цих принципів у реальному житті. Прочитайте конспект і виконайте тести для самоперевірки. Бажаю успіхів! Слава Україні!